Пан Микола – дитина війни. Батька забрали на фронт, звідти він вже не повернувся. Мені було 5 років. Я пам'ятаю, як нас звільняли, нашу Україну, область, район і моє рідне село. Я 5 років чекав батька. Батько так і не повернувся, а батько пропав у безвісті. Тому для мене це День перемоги – це свято на душі. Дай Бог видержки, здоров'я, терпіння нашим людям, щоб не допустити розв'язання Третьої світової війни. Капітуляція Японії позначила завершення 6-річної війни. Тоді загинуло більше за 50 мільйонів людей. Українців серед них, за підрахунками істориків, від 5 до 7 мільйонів. Друга світова війна закінчилась розгромом Квантунської армії Японії. Так, там участвували 3 фронти Совєтського Союзу – Малиновський, Пуркаєв і товариш Мерецьков, обше руководство маршала Совєтського Союзу Василевський. Акт капітуляції підписував наш земляк Дерев'янко. Ми вже здихнули, тому що війна закінчилась, і думали навсегда, але, к сожалению, ні. Від сивочолих очевидців кривавих боїнь Другої світової до юних подолян-студентів. Більше як 200 хмельничан нині поклали квіти та вінки до вічного вогню. Нині кожен українець знає, що таке війна, і прагне, аби історія таки навчила. 39-й і 45-й не повторювалися ніколи. Ми пам'ятаємо наших героїв, які полягли в ті часи, і робимо паралелі на теперішній час, що дійсно це були в серці, оця ситуація, яка склалася в нашій державі зараз. І маємо надію, що вона буде не забута і наразі закінчиться війна якнайшвидше. Хочеться, щоб пам'ятали всі, і молоде покоління, яке зараз, вони повинні знати і про ті трагічні, і про ці трагічні сторінки, які зараз відбуваються. Адже до вічного вогню покладають квіти не лише воїнам Другої світової, а й сучасним українським бійцям. Аби хмельничани пам'ятали, яку ціну заплатили та платять досі українці за щастя та мир. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал ТІ8+.